Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, 5 вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. Постраждалий від російського бомбардування Свейський професійний аграрний ліцей продовжує роботу і набирає студентів. Автобус «Шостка» Марчихина-Буда з 3 вересня курсує за скороченим маршрутом «Шостка Свеса». Рятувальники показали, як гасили спричинену ворожим обстрілом пожежу в місті Дружба. Автобус «Шостка» Марчихина-Буда з 3 вересня курсує за скороченим маршрутом «Шостка Свеса». Цю інформацію Ямпільському інформаційному агентству підтвердили в автостанції «Шостка». Як повідомила касир установи, графік виїзду та прибуття автобуса з «Шостки» та «Свеси» не змінився. Скарг до неї від пасажирів не надходило. Причини скорочення маршруту офіційно не коментують. За неофіційною інформацією, це відбулося через те, що село Марчихино-Буда знаходиться в 5-кілометровій зоні від державного кордону і для поїздки туди необхідний пропуск. Постраждалий від російського бомбардування Свейський професійний аграрний ліцей продовжує роботу і набирає студентів. Навчання відбуватиметься дистанційно, вступити можна після 9 класу. Як повідомляє заступниця директора з навчально-виховної роботи Олена Білецька, триває прийом в групу учнів, які отримали свідоцтво про здобуття базової середньої освіти, тобто закінчили 9 класів. Група у нас єдина професія на сьогоднішній день. Люсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського лісогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів категорія С. Професія інтегрована, тобто за 3 роки навчання учень отримує професію, він має змогу отримати права на водіння трактора, а також права на водіння автомобіля категорія С. І при цьому він отримує свідоцтво про здобуття повної середньої освіти. Подача документів до ліцею здійснюється вступниками до 1 жовтня 2023 року. Для того, аби вступити до ліцею, потрібні наступні документи. Перший – це документ про освіту, оригінал. Далі – копія свідоцтва про народження або копія паспорту. Копія реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Медична довідка за формою 086О. Довідка з місця проживання про склад сім'ї, фотокартки розміром 3×4-6 штук і копії документів, що дають право на пільги до вступу, ну, за наявності пільг. За словами Олени Павлівни, після того, як учні отримують дипломи, вони можуть працевлаштуватися за спеціальністю, адже в них буде диплом кваліфікованого робітника, а також є можливість продовжувати навчання, в чому допомагає заклад. Оскільки заклад знаходиться в прикордонній зоні, то на сьогоднішній день навчання в ліцеї дистанційне, і учні навчаються вдома. Якщо навчання перейде на очне, у нас є гуртожиток, проживання в гуртожитку безкоштовне. На сьогоднішній день у нас підписаний договір про надання нам укриття. В навчальному закладі було найпростіше укриття, але воно знаходилась в корпусі, який зруйнований. Під час вчорашнього обстрілу Дружби в місті спалахнуло 2 господарські споруди. Ліквідувати займання довелось рятувальникам, які прибули на виклик. Управління ДСНС України в Сумській області опублікувало кадри ліквідації займання. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв відвідав Сумську область. Генерал дав доручення військовим подбати про безпеку цивільних і посилити протиповітряну оборону. Наше з вами завдання – це бути успішними у протидії прольоту засобів повітряного нападу, у протидії диверсійно-розвідувальних сил ворога. І третє завдання – у підвищенні
рівня безпеки цивільних у прикордонних районах. Добре? Також це підготовка до ведення оборонної операції в подальшому. Якщо буде необхідна допомога, я допоможу, але з вас спитаю за виконання цих окреслених завдань. Працював на Сумському напрямку. Спілкувався з командиром угруповання, його особовим складом на командних пунктах бригад окремих батальйонів. Вивчав ситуацію, яка склалася на цьому напрямку, та чітко визначив завдання. Перше – це підвищення безпеки цивільного населення. Друге – це недопущення дій диверсійно-розвідувальних сил на цьому напрямку, їх успішних дій. Наші сили завжди мають перемагати у будь-якому бойовому зіткненні. Також поставив завдання, пов'язаних з протиповітряною обороною. Ми постійно працюємо над тим, щоб підвищити її ефективність. Будь-які засоби повітряного нападу, які рухаються Сумщиною, мають збиватися. Система має бути ефективною. Командири чітко усвідомили поставлені завдання. Вони розуміють, що я їх обов'язково перевірю. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо! В Глухові сталася дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Путильська та Суворова. Травми отримали двоє людей. Як попередньо встановили правоохоронці, 47-річний чоловік, рухаючись на автомобілі ВАЗ-2110 при в'їзді на перехрестя вулиці Суворова та Путильська, допустив зіткнення з автомобілем ГАЗ під кермуванням 45-річного глухівчанина. Автівки помістили на майданчик для тимчасового зберігання. Водії попередньо були тверезі. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 6 вересня на півночі Сумської області погоду визначатиме східна периферія антициклону. Мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14, вдень плюс 20, плюс 25 градусів Цельсію.